Експозицію із 135 робіт у різноманітних техніках представили у Центрі сучасного мистецтва. 26 переможців обрали у трьох номінаціях – графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво та скульптура. Вивчали багато казок Івана Франка. Пропонували саме цікава казка. Взагалі, лис Микита – саме цікаве, що мені сподобалось. Тому що мені подобається цей герой, персонаж. Тому що він такий хитрий і, ну, чимось похожий на мене. Горозька Уляна, друге місце номінації. Малювала роботу до повісті Івана Франка «Фарбований лис». Мені дуже подобаються такі уявні і фантазійні роботи, і тому я вибрала саме цю повість. Ми в школі вчимо багато казок, і саме з школи я взнала про цю повість і про Івана Франка теж. За 3 роки такого конкурсу збільшилась не тільки кількість робіт, але й географія учасників. Сьогодні у нас, окрім представників навчальних закладів нашого міста, області, беруть участь і представники Харкова, Кам'янця-Подільського, Луцька. Це дуже приємно. Мета його – популяризація творчості дитячої, звичайно, ну і ще така таємна мета, ну, залучити дітей, підлітків до читання Івана Яковича Франка, щоб вони розуміли, що Іван Франко – це не тільки Каменяр, Захар Беркут, а це ще й дуже багато дитячих творів гарних, які знайомі кожній дитині. Виставка робіт учасників третього франкового мотиву у Центрі сучасного мистецтва експонуватиме до 9 вересня.